Не одна година в дорозі, і ось вона довгоочікувана зустріч. Майже сотні дітлахів з Польщі, Чехії, Словаччини та України приїхали до словацького містечка Зуберець. Прийняла гостей місцева загальноосвітня школа. Нам приємно вас всіх вітати в Зуберці. Ми раді, що наш спільний проект в рамках Вишеградського фонду став успішним, тож ми маємо можливість сьогодні зустрітись та весело і цікаво провести разом ці 4 дні. Привітали під час урочистої зустрічі наймолодшого партнера проекту – Закарпатське село Угля. А доволюємо всіми динамі привітати нового партнера того проекту, а то є область Углю з України. Це для вас вперше, і нам дуже приємно зараз бути присутнім тут з нашими учителями, з нашими директорами, з нашими дітками. Це для вас, як я вже сказав, новинка, і дуже-дуже приємно, і всім дякую, всім особливо партнерам, які нас залучили до цього проєкту. Після урочистої частини дітей познайомили з планом заходів на найближчі дні та провели екскурсію школою. Наступний день розпочався зі спортивних заходів. Дівчата грали в баскетбол, а хлопці зустрілись на футбольному полі в товариських матчах. Я перемогла на шкільних змаганнях і тому отримала можливість сюди приїхати. Я дуже люблю спорт, займаюся сноубордом, а ще люблю альпінізм. Ми приїхали з чеського міста Верхлаб, і наші діти дуже тішаться можливості позмагатись школярами з інших країн. Ну, а нашій школі є чим пишатись. Ми активно розвиваємо зимові види спорту, і наші колишні учні вже вигравали олімпійські медалі. Також для дітей підготували і творчо-інтелектуальні завдання. Після обіду на школі Рівчика – воркшоп. Учні повинні були підготувати цікаву презентацію свого регіону. Було створено ідею описати тему, щоб кожна школа, кожен населений пункт, які будуть представлені у проєкті, представляли свій регіон з точки зору туристичного краєзнавства. Діти опрацювали матеріал по своєму краю, по плану, який було попередньо нами записаний, затверджений. Хоч виконати завдання дітям і допомагали їх вчителі, саму презентацію школярі проводили вже самостійно. Окрім розповіді про свій регіон, його природні пам'ятки та визначні місця, учні продемонстрували також культуру та традиції своїх предків. Через тебе в сночі бита, я не смутна, лев сердита, через тебе в сночі бита. На завершення заходу – обмін подарунками та дискотека. Ну а вже в наступні дні на дітей чекала не менш насичена програма. Поїздка туристичним паровозиком, екскурсія Уравським замком, подорож на вершини словацьких Татер та багато інших активних та пізнавальних заходів.